Наше підприємство знаходиться в Бахмутському районі Чернігівської області, називається село Піски. Ми останні 2 роки працюємо над переробкою. На сьогоднішній день ми маємо 3 тисячі гектар землі, маємо 3200 загальне поголів'я, 1100 дійних корів. На фермі є сироварня маленька, будемо так казати, з 30 тонн молока, яке ми виробляємо. Ми переробляємо всього-навсього тонну. Але ми виробляємо якісний, гарний сир, і в наших майбутніх планах є побудувати таку сироварню, яка переробляє ці 30 тонн молока, але на сир. Комфорт нашої корови. Своїм видом, своїм голосом показують, чи їм комфортно, чи їм комфортно. Я вважаю, що їм дуже комфортно у нас. В них є глибока постілка, да? В них є вода чиста, в них є корма, які їм смакують. Вони їх їдять з задоволенням. Для них, я вважаю, що ми всі умови зробили, які треба. І ми їх улучшуємо, улучшуємо, стараємося, щоб було комфортно. Тоді буде молочко гарне. Ми його здаємо тільки екстракласом, наше молочко. З нього виробляють дитяче харчування. Це ж ви знаєте, що це саме якісне молоко. Там вже нема закінчення динаміки. До 10 тисяч літрів на корову. Це нам давало поштовх дивитися і йти далі. Що таке техніка? Що таке техніка на полі при заготівлі кормів? Якщо на півгодини вийде щось з строю, да, ненадійне буде, то ми не заготовимо якісного корму. А це виливається в додаткові витрати коштів, що може впливає дуже негативно на рентабельність. Теж якісна техніка – це гарант успіху, як би сказати, в якості кормів. Це надійна компанія, яка вчасно приїжджає, є, запчастями працює відмінна сервісна служба. Тут як технології не стоять на місці у техніці, так же ж технології не стоять на місці, так би сказати, і в рослинництві. Тому з кожним роком потенціал культур, які вирощуються в нас у господарстві, також не тільки в господарстві, а на території держави, з кожним роком збільшується. Тому я думаю, що з кожним роком треба йти в ногу з часом, більш-менш дивитися, як воно, що, куди. І потенціал, я думаю, на цьому ще не вичерпаний, ще в нас дуже великі перспективи спереді. Другом, з партнером, вірніше так можна сказати, да? Який підтримав нашу ідею об'єднання для спілкування і для того, щоб зрозуміння, куди нам треба йти. І сьогодні завдяки цьому збереглося тваринництво, бо якби ми цього самі, українці, люди прості, да, не зробили, якби Петінгер не пішов нам на зустріч і не повірив у нас, от, то сьогодні б тваринництва як такого не було б, воно було б знищене. Спілкування, підтримка Петінгера. Це машини, це техніка, це технологія. Оце все воєдині і дає цей результат.